Гравітація тягне нас до землі, а мрії – до неба. Зірки рухаються в танці навколо північного небесного полюсу та полярної зорі. Це є результатом обертання Землі навколо своєї вісі. Пролітають супутники, залишаючи яскраві лінії на знімках, спалахують метеори, піднімається чумацький шлях. Зоряні візерунки сузір'я нагадують нам тварин, героїв міфів та легенд. Від цих зірок, які подібні за наше сонце, світло мандрувало в просторі до нас десятки, сотні і тисячі років. Ці зйомки зроблені за допомогою ширококутного циркулярного об'єктиву з кутом огляду більше 180 градусів. Я встановив камеру на штатив та робив сотні знімків, які потім обробляв і зробив цей таймлапс. Зоряне небо і наука астрономія дивують і надихають. Милуємось небом і вивчаємо Всесвіт разом. Дивіться відео на каналі, підписуйтесь на нові. Мирного неба добрим людям!